проведення дезінфекції напередодні вихідних з нагоди Дня Святої Трійці. Надзвичайники провели обробку вулиць Дніпра. Захід має одну мету – недопущення поширення коронавірусної інфекції в період послаблення карантинних обмежень. Роботи провели в ніч з 4 на 5 червня. Дезінфекцію провели в зазначений час для того, щоб не створювати незручності мешканцям міста. Для цього залучили 6 одиниць пожежно-рятувальної техніки, 20 чоловік особового складу та хімічну групу аварійно-рятувального загону спецпризначення. Вони використали речовину на основі гіпохлорита натрію у всіх місцях з масовими скупченнями. Суміш цілком безпечна як для людей, так і для тварин. Обробка торкнулася об'єктів на лівому та правому березі Дніпра. Це зупинки, це пішохідні переходи, це площі біля магазинів, площі біля культових споруд. Зазначимо, 5-6 червня рятувальники продезінфікують вулиці Синельникового, Новомосковська, Павлограда, Кривого Рогу та Покрову.